Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. В обласному центрі попрощались із загиблим військовим. Мор риби у Хмельницькому, де та чому в обласному центрі фіксують масову загибель риби. Процес єднання. Хмельниччина лідирує з приєднання парафій до Православної церкви України. Молодшому сержанту Олександру Балицькому, який загинув 10 жовтня на Харківщині, було 35 років. Його сусідка Наталія каже, в Олександра залишилися рідний брат-близнюк та мати. Хороша людина з добрим серцем. Я йому дякую, що він воював, що мої діти зараз жили, дихали. Дякую мамі за такого сина. Одна виростила, батько їх кинув. І мамі зараз треба підтримку більше всього, тому що другий син так само зараз поїде туди. Із її слів, у 26 років, 2014-му, Олександр за власним бажанням пішов на Східний фронт захищати країну. Відтоді з невеликими перервами Олександр воював, доки не склав голову в останньому бою. Після АТО, який він прийшов вже зломлений, так як всі звідти приходять, більшість. І він вже рвався опять туди, як почалась масштабна війна. У нас є такий промежуток, ми трошки відпочили вдома, але все рівно ми вертаємося туди, тому що це, я вважаю, що це наш долг. Це долг кожного чоловіка. За словами Максима, Олександр, Денис та ще двоє товаришів, які мешкали в одному мікрорайоні і дружили з Малку, всі воювали в АТО, а далі й на війні. Ми разом всі пішли, але нас розкидали. І, виходить, ми були в піхоті проти танкісти. На нулю, а він нас прикривав. Коли почався в нас бій, він мені дзвонить по телефону і каже, все, братан, давай, бо в нас гасять. Він каже, зараз я включаюсь. І він почав мінометом, він був командиром мінометного розчету, і він мінометом подивив наступлення на нас. Спокій, Господи, душу спочилого воїна, славу ці сину і святому духові. Щоб не він нас з Максимом, ми просто не стояли. Так що ми 7 місяців з ним провели двоє на позиції, а Саня назаді прикривав. Як друг, завжди можна було на нього покластися. Людина дуже достойна. Він ніколи нічого не боявся, завжди до останнього йшов, завжди за справедливість. Сусідка Олександра Балицького Марія каже, не так давно з ним зідзвонювалися. Я просто навіть досі не вірю, щоб таке могло статися з ним. Він ще дзвонив мені, каже, я приїду, і ми з тобою сядемо і поговоримо. Не встигли. Героя хмельничани проводжали навколішки. Перед труною Олександра несли весільне гільце та каравай. Олександр не був одружений. Поховали військовослужбовця на Алеї Слави Раківського цвинтаря. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Відзавтра, 17 жовтня, у Хмельницькій громаді розпочнуть опалювальний сезон. Про це Суспільному розповів міський голова Олександр Симчишин. За його словами, спершу опалення увімкнуть у дитячих садках, далі – у школах, лікарнях, а також багатоквартирних будинках. Сьогодні на вечір будемо вже подавати опалення в дитячі садочки, бо реально температурний режим вранці був нижче норм. Плануємо завтра подати в усі дитячі садочки, і потрохи будемо розганяти іншу соцсферу, школи, позашкілля, медицину всю, і об'єкти теж багатоквартирного житлового фонду. Бачимо, що наступний тиждень через один буде теплий, тоді, можливо, будемо зупинятися. А зараз плюс 6, плюс 8, мряка, висока вологість, є потреба все-таки включатися. Це плотва. Вон, подивися, 6, 7, 8, ти це сюди, а що там робилося? Це телефонували знайомі, розповідає голова громадської організації річки Хмельниччини Віктор Карван. Розповіли, що в озері на вулиці Івана Полюя, колишня Хотовицького, кропи до гори пузом плавають. Зранку тут був сікий запах каналізаційних стоків. Якщо ви глянете отам, що риба дохла, то це вже вона після цього подохла, а це все озеро було, як то кажуть, майже чорне від того, що риба під верхом і хапала повітря. Штук 15 коропів від 1,5 до 2,5 кілограма. Це пішли каналізаційні стоки, побутові каналізаційні стоки з того верхнього масіву з вулиці Інститутська. За словами Віктора Карвана, скид нечисто стався з каналізаційного колодязю на вулиці Інститутській. Там каналізаційна насосна станція стоїть.
Тут спеціально влаштована труба. Якщо там забивається, то вся ця гадость тече. Вон, подивіться, труба, вон, в той бік, вон. Така от проложена труба. І в той потічок, який поступає туди в озеро. Труба, каже Віктор Карван, діаметром 300 мм. Що вчора отако десь на половину було заповнено. Оцей потічок, вон видно, де ще вода була. І текла туди в озеро. Каналізація, побутова каналізація, вон звідти. Віктор Карван розповідає, викликав поліцію і екологічну інспекцію. Екоінспекція нараховує завдані збитки, говорить начальниця відділу відомства Наталія Сологуб. Сталася масова загибель риби. Представник інспекції був в складі комісії, яка обстежувала по даному факту ставок. Матеріали для встановлення винних осіб і притягнення до відповідальності будуть передані інспекцією до управління поліції. До поліції надійшло повідомлення про забруднення нечистотами ставка у місті Хмельницькому по вулиці Готовицького. Дане повідомлення зареєстровано в єдиному обліку заяв і подій про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі працівники поліції працюють над встановленням обставин та проводять перевірку, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. За словами начальника каналізаційних мереж комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Євгена Савченко, забіг каналізаційної мережі ліквідували за 10 хвилин. Поступила заявка на диспетчерську службу, що трапився забій. Забій – це забій каналізаційної мережі десь по лінії. Зразу я терміново відправив туди людей. І бригада аварійна почала виконувати цей забій. Простими словами, чистити лінію. І самопливний колектор почав працювати в своєму нормальному режимі. Євген Савченко каже, викид каналізаційних стоків стався через несанкціоновану трубу. Там на колодязі була відведена труба. Ця труба, я передивився по схемах, їздив, розбирався, подивився. Ця труба в нас не нанесена, ну, немає цієї труби, яка відведена там потічок. Несанкціоновану трубу планують прибрати, говорить Євген Савченко. Несанкціоновану цією трубою я планую зробити так. Поставлю туди техніку, ще за колодцем розкопаю і обріжу її там. Це, як кажуть, якщо навіть хтось там буде залазити в той колодязь, захоче знову розтампонувати, щоб не там повторилися ці випадки, то ця труба буде за колодцем повністю відрізана. За словами держінспектора Хмельницького рибоохоронного патруля Володимира Басуна, було зафіксовано загибель 72 рибин. Протяжність каналізаційних мереж міста, каже Євген Савченко, 395 кілометрів. Зношеність труб складає 65%. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Хмельницька область лідирує з приєднання парафій до Православної церкви України. Про це розповів предстоятель церкви митрополит Епіфаній під час свого візиту на Хмельниччину. Процес єднання православних тут, на Хмельниччині, є успішним, тому що Хмельницька область, Хмельницька єпархія є лідером з приєднання парафій до нашої помісної Української православної церкви. Це свідчить, що наші громадяни, наші вірні є патріотами, є відповідальними, добрими, мудрими і, відповідно, приймають рішення бути у своїй Українській православній церкві. І по кількості парафій зараз Хмельницька єпархія є практично другою після Київської єпархії. Тому я бажаю, щоб Господь давав вам сили, натхнення. З початку повномасштабної війни 260 релігійних громад вийшли з-під впливу Української православної церкви. З них 234 перейшли в Православну церкву України, 26 – в незалежні православні громади. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності та культури Хмельницької ОВА Інна Михайлова. За її словами, понад 600 громад залишаються в Українській православній церкві. Першу в області каплицю при церкві, де парафіяни ставитимуть свічки, відкрили на території храму всіх святих землі Української в Хмельницькому, розповів Суспільному його настоятель, протоієрей Володимир Марущак. Із його слів, збудували каплицю за 2 роки. Ми хочемо підготувати храм під розпис. У зв'язку з тим, що багато парафіян, багато службів, багато горить свічок. Аналогічно копоть покриває всі стіни. Якщо робити розписи, вони там через кілька років вони будуть повністю покриті копоті, вони будуть знищені. Ми вирішили, прийняли таке рішення, щоб в храмі не горіли свічки, для того, щоб будувати її під розпис. Ми будували таку каплицю, де поставили стаціонарні підсвічники.
Практику створення таких каплиць, розповів настоятель храму, запозичив у грецьких колег. Освятив каплицю предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній, який вихідними був у Хмельницькому. Шкільне лісництво діє в Самчиківській загальноосвітній школі, що у Хмельницькому районі. Про це Суспільному розповіла його кураторка в навчальному закладі Ольга Шнайдер. За її словами, до допомоги місцевому лісовому господарству школярі починають долучатися з 5 класу. Що роблять в лісі юні лісівники зараз та де ще в області школярі долучаються до допомоги лісу, дивіться далі. Процес стратифікації – це певний період, який винна сінинка вилежати для того в холодному, при холодній температурі. Шкільне лісництво для учнів Самчиківської школи розподілене на дві частини – вивчення теорії в класах та практичні заняття на території самого лісу. Нинішня тема присвячена заготівлі насіння дуба. Сьогодні діти ми будемо збирати жолудь дуба звичайного. Так як насіння – це є основна складова майбутнього деревостану, так як з насіння і починається ліс. Валерія Макуш говорить, рада, що зараз має можливість допомагати лісу. Я була лише в 5 класі, розпочався ковід, ми пішли на карантин, потім війна, і я дуже довгий час хотіла приймати участь в цих всіх діях, але, на жаль, обставини не давали. Олег Кучер говорить, в різні пори року виконують різну роботу. Ходимо в ліс, ну і збираємо саджанці жолудів і інших дерев. І разом з лісництвом садимо в лісі дерева. Взимку ходимо і разом з лісництвом підгодовуємо тварин, які мешкають в лісі і приходять сюди на зиму. На заняття зі шкільного лісництва школярів починають долучати з 5 класу, розповідає його кураторка, вчителька біології Самчиківської загальноосвітньої школи Ольга Шнайдер. За цей період що ми робимо? Допомагаємо в лісництві працювати в шкілці. Робили посадку дубів на певній території. І часто діти ходять у теплиці, там також допомагають вирощуванні саджанців. Нині під час воєнного стану на практичні заняття школярів вивозити вдається рідше, говорить помічник лісничого Самчиківського лісництва Юрій Гаєвський. Батьки з осторожністю відпускають, бо не знають, коли буде тривога і як поведуть себе діти під час тривоги. Бо так само в когось є паніка, в когось самозахист, дуже важко дітей зібрати докучі. Шкільне лісництво діє у 32 навчальних закладах Хмельниччини, каже директор Подільського лісового офісу Василь Гончар. За його словами, на теренах нашої області лісівники запровадили його близько 10 років тому. Це, перш за все, можливість виховання майбутніх кадрів для лісового господарства. Діти, які навчаються в шкільному лісництві, вони привикають до природи. І коли приходить вибір майбутньої професії, як правило, вони вибирають професію лісівника. За його словами, загалом в Подільському лісовому офісі, що об'єднує Хмельницьку, Чернівецьку та Тернопільську області, шкільних лісництв є понад 40. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.